Мої вітання всім. Сьогодні роблю дуже такі прикольні карамельні кульки з чаєм всередині. Дуже цікава ідея на подарунок. Карамель одразу розчиняється, а чай заварюється. Дуже класна ідея. Робити їх не дуже складно, робила вперше, а вам хочу подати таку ідею для подарунку. Для початку беру водичку і до водички додаю патоку. Потім після патоки додаю цукор і все це ставлю на вогонь до повного розчинення цукру. Вогонь трошки менше середнього. Ви бачите, ось тільки закипіла моя маса. Потім пухирі починають швиденько підніматися, а уже як трошки увариться карамель, повільніше. Температура має бути десь приблизно 150 градусів, для того, щоб не потекли потім карамельні кульки. Можна додати капельку лимонної кислоти, а можна не додавати. Починаю ложкою перемішувати, щоб не було великих пухирів повітря. Але я перемішую не до кінця, щоб вони трошки залишилися. Потім у мене ось така силіконова формочка. І десь приблизно по 1,5 чайних ложки на одну половинку кульки у мене уходила карамель, але це залежить тільки від розміру вашої форми. Спочатку розподіляю карамель по кульці, далі форму я трохи по кругу прокручую, для того, щоб більше карамелі було не в центрі самої кульки, а саме по краях, щоб вони були такі більш товстенькі. І перевертаю килимок, щоб повністю вистигла карамель. Дістаю карамельні кульки із формочки. Вони дуже легко відходять, не чіпайте їх руками, щоб ніяких відбитків пальців у вас не лишалося. В одну половинку кладу чай, а іншу половинку нагріваю на сковорідці края і приєдную до половинки з чаєм. Виходять ось такі кульки. Обов'язково їх треба упакувати, щоб вони не стали липкими від вологості повітря. І все, і можна насолоджуватись дуже смачним чаєм. Чай можна вибрати любий, улюблений, який ви тільки хочете. І з пелюстками, і з м'ятою, все, що бажаєте. Це дуже прикольно і дуже цікаво. Обов'язково спробуйте, а з вами, як завжди, був Кекс, друзі.